Ну і я вітаю нашого сьогоднішнього гостя, політичний експерт Валерій Клочок. Я вас вітаю, доброго вам ранку. Добрий ранок, вітаю навзаєм. Пане Валерію, ну що ж, давайте ми з вами сьогодні будемо говорити про те, що відбувається в Україні і у світі загалом. Для того програма «Київ Голос» власне і існує. Давайте говорити про справу Петра Порошенка. Вчора в нас було засідання суду, його перенесли, розгляд справи перенесено на завтра. Ну і ваше враження, звісно. Ну, загалом, якщо прогнозувати, так, з точки зору логіки дій Порошенка, як це мало відбуватися, то, в принципі, це абсолютно співпадає в моєму розумінні. Бо я бачив, як Порошенко працює в політиці з 2004 року, і вже мають для себе уявлення, як працює його команда, хто біля нього є, які можуть бути дії, і наскільки може прораховувати взагалі сценарій сам Порошенко, бо це дуже важливо. Якщо брати до уваги саме елемент вчорашнього намагання вручення повістки в аеропорту, то ну, для мене, наприклад, очевидно, що всі були готові до того, щоб її не отримати, і зробити це треба було в будь-який спосіб. Я вчора в одному з ефірів, коли готували сюжет взагалі про Порошенка, говорю, ви не забули додати один сюжет 2004 року з ЦВК, коли вони побилися Шуфричем. Порошенко тоді роздягнув Шуфрича, голий торс був. Ну, це унікальні кадри були, вони облетіли всю країну. І там саме тоді силове протистояння, в прямому сенсі цього слова, фізичне силове протистояння депутатів, до певної міри змінювало хід історії, але не зуміли вони саме припинити, як, застерегти Ківалова від оголошення самого результату. Оце був така точка біфуркації, яку вони змогли повернути з часом, але дуже дорогою ціною. Майдан, Верховний суд і так далі. Це дуже був тривалий процес. І це знали. Тут треба просто було поставити за мету ніякий спосіб не отримати повістку, щоб вийти в процесуальні дії. Це було зроблено. Ну, звісно, що затоптали і журналіста, м'яко кажучи, і працівник ДБР навіть не зміг це зробити фізично. Тому тут логіка у Порошенка абсолютно очевидна. Ну, з точки зору політики вона нормальна, бо так політики вважають, по-іншому, мовляв, діяти не можна. Хоча пересічний українець, скажімо, ну як так, якщо повістка є, вона треба... То і треба отримувати. Звичайно, бо для нас це як дикість взагалі сприймається. А що так можна, їм нам так не можна? Я маю сумнів, що пересічний українець, знаючи про те, що його чекає повістка в суд, там він якось уникав би її отримання або так далі, тому подібне. Ну, знову ж таки, це до самого Порошенка і до самої ситуації. Ну і далі події під самим Печерським судом. Класика, мітинг, велика плазма, виступ його партійців, які чемно чекали свого лідера до 12-ї години ночі, до півночі, майже до півночі, об 11-й з'явилось повідомлення, що суд буде перенесено. Тобто все відбувається в цій парадигмі, і вони готові були, фактично, прихильники Петра Порошенка, організувати спонтанний майдан. Раптом буде застосований захід жорстокий, жорсткий або жорсткіший, ніж вони собі уявляли. Втім, я не вважаю повними телепнями, вибачте, усіх на Банковій. Вони також деякі моменти прораховують. Там є досвідчені політтехнологи, які працюють із Зеленським безвідносно зараз до рішень, які вони ухвалюють. Тому в цій ситуації вони до певної міри зрозуміли безповоротність такого процесу і відтягують на сьогодні. Я не виключаю, що навіть десь там тривають сепаратні перемовини. Можливі навіть. Знову таки, це моє припущення для того, щоб розгортання Майдану в центрі Києва не відбулося. Втім, ви вважаєте, що є шанс на Майдан? Майдану якого? Я зараз втім поясню, бо це дуже важливо. Я був вчора... Ну, в нашому розумінні, як ми звикли до цього, тобто Майдан як велике протистояння з центральною владою. Такого не буде масштабного однозначно, тому що антагоністичність суспільства до Петра Порошенка, до як особистості, вона доволі показова. Вона є, вона присутня, її заперечити складно і неможливо. І це всі розуміють, але і прихильників чимало. Тому що мобілізаційність партійного активу, вона надвисока. Я сьогодні не відзначу в жодній партії такої рішучості у своїх діях прихильників, саме от партійних прихильників, депутатів місцевих рад, які активно з'їжджалися, вони це робили по всій Україні. І це дійсно було, ну, виглядало як щиро. І це дійсно щиро було. І в Жулянах було кілька тисяч, а тут було кілька сотень. І коли на Банковій коментували, там, мовляв, масовочку зробили, говорю, друзі, це не зовсім правда. Втім, є один такий нюанс. Кількості мітингувальників, які були під Печерським судом, аби вони створили серйозні перепони для руху в центрі міста, вчора не було.
Тобто є певний мобілізаційний контингент, який може зорганізувати типу Майдану. Ну от задаємо історію з Майданом Саакашвілі. На Грушевського, фактично Маріїнському парку, було чимало. Коли його діставали з автівки, ви про це? Саакашвілі? Так. Ні-ні. Коли вже він після сутичок у Жовтневому палаці, якраз в грудні місяці, наприкінці листопада, початок грудня, зараз дати точно не пам'ятаю, вони разом із ув'язненим сьогодні, вилетіло прізвище з груди, атовцем відомим, Семеном Семенченком, зорганізували Майдан Саакашвілі, який потім був жорстоко розігнаний. Ну, пригадуйте ці кадри, навіть сьогодні вони гуляють. Тоді також були люди, але великого мобілізаційного характеру це не мало. Так само і сьогодні. Будуть люди, буде типу такого Майдану, будуть стояти намети. Звісно, це картинка, яка Зеленському не потрібна однозначно. А Порошенко і команда його можуть її зробити. Тим паче там є, ну, зубр. Я сьогодні в одному з ефірів вже говорив, монстр, я так називаю його, людина з величезним політичним бекграундом, часто доволі сумнівним з точки зору відданості ідеалам пана Турчинова, який свого часу був і в команді Юлії Тимошенко. Потім в 2004 році, 5-му році, влітку, він в Уніані виступив з розгромною прес-конференцією на адресу Порошенка, що той зрадник, коли він очолював РНБО і так далі. Турчинов був тоді очільником СБУ, фактично в команді Юлії Тимошенко. Потім це не завадило його стати йому соратником, йому Порошенка. І сьогодні він знає, як це будується. Він знає, як організовуються майдани, що треба робити. Вони вміють це робити, вони вміють здобувати владу правдами, неправдами. І навіть вчора в вечірньому ефірі на телеканалі Ахметова Україна 24 Юрій Луценко, колишній генеральний прокурор, який сьогодні позиціонує себе поза політикою, ну поза іншими політичними силами, вибачте. Він розповідав, як зеленська влада Зеленського неправильно бореться з Петром Порошенком. Ну, знову ж таки, все було зорганізовано, все було задіяно. І машина, яка була протиставлена команді Зеленському, дуже потужна. Ну от ми зараз про машину, все ж таки я б хотів трохи до справи повернутися. Як ви оцінюєте справу, чого нам від неї чекати? Справи немає. Я от не випадково зараз говорю так емоційно про ці всі речі, тому що це картинка, якою люди живуть, і вони навіть мені телефонували там родичі, знайомі, і кажуть, а правда, якщо Петра посадять, ну, дослідно, то Путін нападе. Говорю, давайте так, де Петро, де Путін, так? У нас Путін напав, щоб ми розуміли, зв'язку немає. Ні, ну слухай, ну так кажуть. Говорю, да, так говорять. І так реально це людям насаджується, і вони співчувають п'ятому президенту. А тепер до самої справи. Я не випадково говорив, що команда Порошенка має війти в процес. Процес на етапі неможливості ухвалення рішення, що стосується запобіжного заходу. Про саму справу намагаються сьогодні не говорити взагалі прихильники Петра Олексійовича. Чому? Тому що там дві фігури є. Медведчук і Порошенко. Дві для суспільства антагоністичні, які мають полярні погляди щодо розвитку, нібито полярні. Для якого суспільства важливо? Для групи для підтримки Петра Олексійовича, звісно, що антагоністичні. Для тих, хто не любить Петра Олексійовича, ні. Загалом, якщо брати для України, це дві полярні політичні постаті. Ну, ідеологічно так. Я за це маю на увазі. Один проросійський, один проукраїнський. Але влада говорить, що вони обидва зрадники. От можна вкладати глибокий сенс політичний, що влада намагатиметься боротися за центральний електорат, вона цього не робить сьогодні. Ну, нема там такого розуміння. Але саме те, що звинувачення одне на двох, нівелює одного іншого в очах їхніх же прихильників, нібито. А насправді, ми подивимося це. Я очікую до кінця місяця, ну, можливо, з 1 лютого, нових соціологічних досліджень. В частині електоральних уподобань виборців ми побачимо, як оця вся історія, поки що справи немає фактично, вона буде розвиватися далі, які рішення будуть ухвалені. Бо суддя, ймовірно, не випадково так довго радився сам із собою, а можливо і не сам із собою. Можливо, телефон у нього лежав у дорогій кімнаті, і швидше за все, що він там був, і з ким він говорив, з ким він радився частині ухвалення або відтермінування оголошення рішення, питання залишається відкритим. 19-го ми це побачимо буквально завтра, з 2-ї години, де буде зачитуватися рішення, то, ймовірніше за все, Порошенка в СІЗО не закриють. Ну, скоріш за все, домашній арешт. І то це, я думаю, буде крайня міра, до якої може вдатися влада, хоча бажання у них зробити по максимуму, воно очевидне. Чому? Тому що треба зрозуміти, у історії з Петром Порошенком і Медведчуком в цій справі є один нюанс, про який говорив Луценко, він правий. На жаль, правий, скажу так. В
формальних підстав притягнення до відповідальності не буде. Їх немає. Чому? Тому що скажуть, вся господарська діяльність велася з підприємств, які зареєстровані в Україні, фактично окупована територія, це є територія України. В чому порушення закону? Ні, нема, дивіться, все окей. Така торговля на крові. Не підмінюйте поняття. Ми в той час не могли замерзнути. Порошенко патріот. Так, чекайте, він же з бойовиками торгував. А хіба то бойовики, то громадяни нашої країни. Отак не було можливості відкрутитися, відкараскатися від Путіна, він так вимагав, інакше 100%. Не було можливості і так далі. І для прихильників однієї і другої команди це буде достатніми аргументами або про відданість країні, або про зраду. Але це не може бути використано в суді, тому що суддя підніме документи і скаже, ну дійсно так, ну українські підприємства, ну платили, ну Луценко сказав, що возили налічку вчора, він, до речі, ну це було феєричне інтерв'ю, да, возили, але ж дивіться, відомість підписували, отримали заробітні плати, так там же сепаратисти працюють, так законом не встановлено. І так буде крутитися і справа, тому справи не буде за великим рахунком. Владі треба було б сьогодні говорити наступне, ну знову таки, я пораджу, дослухається чи ні, їхня справа. Всі дії вчинялися на підставі законодавства, яке було чинне на той період, або ухвалювалося. Приклад. Формула Роттердам плюс. Чому вона розвалюється в судах? Дії олігархів, які керувалися тим законодавством новим, ухваленим за часів Порошенка, для формування цін на енергоносії, захмарних цін, відбувалися на підставі закону, і жоден суддя не може хвалити рішення, сказати, що це було незаконно. Ми ж апелюємо, так це ж несправедливий закон. Чекайте, то ми апелюємо до судді чи до змісту закону? До змісту закону. Ведіть мову про те, що тоді Верховна Рада діяла в інтересах конкретних фінансово-промислових груп і ухвалювала закони лобістські, на підставі яких у вас з кишень забирали гроші. Це складно, це непросто, це довго. Люди хочуть сатисфакції. Чому неможливо? Ну, можливо. Я думаю, що це процес, який затягнеться років на 10. Так, ми ж говоримо не про судовий процес. Я говорю зараз про діалог з країною, про те, що з людьми треба говорити і пояснювати. Дуже складна справа. Звичайно, політика завжди, взагалі справа не дуже вдячна і непроста. І такий діалог потрібно будувати, бо одна справа зайти в суд і отримати фіктивне рішення, показувати, дивіться, я домігся, бо тут же ще також цікавий нюанс. У поганому, реформованому Петром Порошенком суді відбувається суд над Порошенком. Ну, тавтологія? Ні, це реальність, та, що сьогодні є. Тому владі треба було під тим таким шляхом. Але певне Банкова думає, ну давайте ми все ж таки якось там зможемо, можливо, десь сказати потім, що ми не змогли посадити, тому що суди продажні, або ми посадили Порошенка, дивіться, які ми класні. Тобто сценарії будуть різні. Відтак, не про справу, в моєму розумінні, йде мова. Мова йде про політичне протистояння. І сьогодні праві одні інші, коли говорять, політичне переслідування підтримую, 100% є факт. Коли влада говорить, що в такий спосіб прихильники Порошенка тиснуть на суд, коли вони стояли під ним, тиснуть, правда. На суддю тиснуть, безумовно. І в цій історії немає справедливості верховенства права, на превеликий жаль. На жаль, ми маємо завершувати, пане Валерію. Я дуже вам вдячний за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Ну і, звісно, передаємо слово нашим колегам на телеканалі «Київ». З вами була програма «Київголос». При мікрофоні був Діма Білобров. І, звісно, Валерій Клочок нам сьогодні розповідав, як воно все робиться у світі. Друзі, до зустрічі завтра. Побачимося о 10:30.